що змінилось? Задоволені? Ні. А кажіть ваші відчуття сьогодні. Тому що на Майдані бились за одне, але все одно ж ті ж самі тварі до власті і прийшли. Нічого воно не помінялось. Помінялись просто морди там і все. І то не всі. І портфелі переложили з одного місця на другий. А все остальне так і осталося, як воно і було. Ви тоді, коли стояли на Майдані, думали, що доведеться воювати? І ні. Наскільки от вам це відчуття, що ви за щось боролися, тепер ви своє життя маєте ризикувати своїм життям? Я не думав, що будемо воювати. Я думав, що Майдан це вирішить, але бачите, як вийшло. А як гадаєте, можливий третій Майдан, якщо має сенс? Я думаю, що да, і, напевно, він і буде. Чому? Ну, тому що треба це все кардинально міняти. Але ж передову не полишити. Найдуться хлопці, які будуть і там, і будуть і там. Я думаю, що буде. Будуть люди і тут, і там.